Його називали сином дракона, сином диявола, наштрикувачем та водночас національним героєм і визволителем. Правитель, що зміг самотужки протистояти туркам та захистити всю Європу від османської навали. Воєвода, що став князем темряви. 1431. У маленькому містечку під назвою Сігішуарі, що у Трансильванії, народилася незвичайна дитина. Хлопчика назвали Владом III, а своє знаменне прізвисько Дракула він одержав завдяки членству батька в елітному рицарському ордені Дракона, створеному імператором Сігізмундом I Люксембургом ще в 1408 році. Членам ордену, метою якого було підкорення невірних і навернення їх до християнства, дозволено носити на шиї медальйон із зображенням дракона. Батько Влада III не тільки носив знак ордену, але й карбував його на своїх монетах, зображував на стінах споруджених ним церков. У віці 13 років Влад Дракула був свідком розгрому османами волоських, угорських і славонських військ у битві під Варною. Проти османської влади часто виникали дрібні повстання, які вона жорстоко придушувала. Проте певну користь вони все-таки мали. Турки йшли на компроміси. Одним з таких компромісів було збереження державного статусу окремих князівств за умовою їх васальної залежності від султана. Кожному князеві встановлювали щорічний податок. Волощина платила сріблом і лісом. А для того, щоб той чи інший князь не забував про свої обов'язки перед правителем Стамбула, він був змушений відсилати в заручники до султанського двору свого сина, якого убивали, якщо батько виявить непокору. Подібна доля чекала й молодого Влада. Разом із своїм молодшим братом Раду та кількома юнаками, боснійцями, сербами, угорцями, він провів декілька років у Андріанаполі як полонений. Кожного дня полонені бачили, як турки страчували невірних, саджаючи їх на кілки. Чули, як вони благали пощади та помирали годинами на палях. Султан Махмед II був відомий своєю хворою любов'ю до хлопчиків і, примітивши Раду, забрав його в свій гарем. Нестримна лють і відчай охопили Дракулу. Брат в гаремі, турки панують на його землі, а з дому приходить звістка про смерть батька та старшого брата Мірка, яких підступно зрадили та вбили бояри. І Влад вирішив. По-перше, вибереться з полону та відновить незалежність і самостійність Валахії. По-друге, зібравши армію, звільнить брата з неволі. І нарешті помститься за все туркам, саджаючи їх на їхні шпалі. Незабаром османи звільнили Дракулу, щоб той, як і його батько, платив данину та був покірним правителем. Князь застав свій народ в злиднях та міжусобних війнах. Злодії та вбивці панували на вулицях його колись прекрасної Валахії. Щоб здобути авторитет та показати силу, він ввів один простий закон. Будь-який злочин карається смертною карою через спалення. Прокотилися масові публічні страти. Не пошкодували нікого. І торговець, і бездомний рівноправні. І всього через кілька років з вулиць повністю зникла злочинність. Князівство міцнішало, торгівля з чесними купцями процвітала, нечесних страчували. Дійшло до того, що на кожному колодязі стояв золотий кухоль, і будь-хто міг підійти та напитися з нього води. За весь час жодного кухля ніхто навіть не спробував викрасти. На четвертому році князювання Влад перестав виплачувати османам данину. Дітей князь не мав, а тому і не було заручників. Спочатку султан Мохамед II відправив у Волощину каральний загін з 1000 вершників, щоб ті привезли його голову до Стамбулу. Але османи потрапили у засідку і самі опинилися у полоні. Розлючений султан кинув армію з 250 тисяч воїнів проти 30-тисячного війська Дракули. Влад розумів нерівність такого бою, тому вирішив проводити партизанську війну. З невеликими загонами він особисто посеред ночі нападав на ворогів. Під час нападу його воїни вили, наче вовки, і турки із жахом панікували та гинули сотнями. В одну з таких ночей Дракула знищив більше 30 тисяч турків. Султанове військо тануло на очах. І Мохамед II, визнавши поразку, сказав: «Цього чоловіка та цю землю неможливо підкорити». У розправі з Цепашем допоміг прикрий випадок. У 1462 році османи знову напали на Волощину.
Влад не встиг зібрати військо і потрапив в облогу в замку Поенери. Він зумів вислизнути з фортеці, намагаючись добути підкріплення, але запізнився. Османи захопили замок і повністю зруйнували його. Молода дружина Влада, не бажаючи потрапити в полон, викинулася з башти. У Дракули лишився один шлях до порятунку – на захід, в Угорщину. Проте король Дан одразу ж посадив його у в'язницю. 12 років Влад пробув у полоні. Керуючись політичними міркуваннями, прийняв католицизм. Повіривши у покірність полоненого, король звільнив його і дав згоду на шлюб зі своєю небогою. А також дозволив набрати військо, щоб знову зайняти престол Волощини. Восени 1476-го Влад повернувся на батьківщину на чолі загону угорських найманців. Але війська волоських бояр розгромили його дружину. Бояри вимагали видачі князя, і угорський король не став його захищати. Дізнавшись, що король погодився видати його, Цепеш утік і як лицар загинув у бою. Бояри знайшли тіло Дракули. Порубали його на шматки і розкидали довкола. Ченці Снагівського монастиря, які пам'ятали щедрість покійного, зібрали рештки тіла і поховали його. За правління Влада Цепеша III волоцюг і злодіїв чекало вогнище. Це ж чекало і циган, ненадійних людей та конокрадів. Справедливе покарання наздоганяло кожного, хто робив злочин незалежно від національності та соціального становища. Чужинець, який загубив у Трансильванії на дорозі гаманця, спокійно міг повернутися наступного дня і знайти його там, де він загубився. Природно, що такий сильний правитель мав безліч ворогів. Тому і ввійшов він в історію під прізвиськом Цепеш, що в перекладі означає «садити на палю». Це був його улюблений метод покарання, з допомогою якого він вершив не тільки внутрішню, а й зовнішню політику. Проте серед простого люду Влад був популярним, ворогував з боярами і перемагав у боях із ненависними і могутніми ворогами – османами. Також його підтримувало християнське духовництво, як свого вірного захисника. У 19 столітті із легендою про кривавого князя познайомився ірландський письменник Брем Стокер. У 1897 році він створив пригодницький роман «Дракула». Близький друг письменника Ван Хелсінг порадив використати за основу старі оповіді про страшного монстра, в якому залишилося мало людського. Людину здатно обідати серед мерців та навіть пити їхню кров. Стокер вирішив розвивати цю тему. Образ героя роману, графа Дракули, вже більше століття хвилює читачів. Цікавість до нього не згасає, судячи з численних перевидань цієї книги і з багатьох літературних та кінематографічних варіацій на цю тему. Але мало хто знає про життя справжнього Дракули. Приймаючи за історичні достовірні відомості художній образ, створений письменником та його багатьма послідовниками, Влада Цепеша й на сьогодні вважають однією з визначних історичних осіб національного руху Румунії. Румунські історики та літературознавці вважають його жертвою історичної несправедливості. Вони міркують, що з легкої руки романіста Брема Стокера на Цепеша звели наклеп і зганьбили його ім'я перед усім світом. Та це була вже інша історія.